Привіт! Мене звати Роман Спірідонов і дуже добре, що ви натиснули саме на це відео, бо зараз у вас є можливість подивитись новий проект від Керим Медіа. Це інтерв'ю з кримчанами, публічними кримчанами, яких ви, можливо, знаєте. Політики, активісти, волонтери. Але ми будемо говорити не стільки про їх професійність, скільки про особисте. Вітаю, Ріфатага. Hoş geldiniz. Як справи? Тримаємося, працюємо. Світло, опалення. Як у всіх. Ясно. Я тут відчуваю свою провину. Ми не захистили людей. Я хочу сказати, що в мене є великі амбіції в політиці. Є події, вчинки, яких би я тепер би не здійснював би. І мама плаче, а я горжуся собою. Це відчуття в мене було одним із найпотужних. Люди цілували землю. Ніколи не було так, щоб ми не поверталися. Ріфат Ага, от вас знають всі як політика, ваш титул – голова Меджлісу кримськотатарського народу, а от поза цим амплуа хто ви? Сподіваюся, що просто людина, і мене знають багато людей здавна до того, як я був активна в політиці, хоча політиці вже теж дуже багато років, десь з 30 років. Сподіваюся, що я людина з своїми сильними, слабкими сторонами. Я хотів би, щоб люди мене так оцінювали. Як і кожна людина, іноді лідащий, іноді трошки невиважений. Сподіваюся, що багато з того, що я роблю, воно приносить користь. А сильні сторони? І я думаю, що це є те, чим я займаюся вже практично все своє доросле життя. Це Крим, кримські татари. А в українській політиці у вас є амбіції? Є бажання, наприклад, знов стати народним депутатом? Я хочу сказати, що в мене є великі амбіції в політиці. Я хочу, щоб Кримом керували такі сильні, потужні, молоді, сучасні люди після звільнення від російських варварів. І до мене, щоб вони зверталися іноді за порадами. А чи будуть дослухатися до цих порад, чи ні, я не знаю, але вважаю, що всі, хто приходить в політику, вони мають слухати поради тих, хто був ще в цій політиці, слухати, але не обов'язково виконувати ці поради. А зараз, як ви думаєте, чи відчуваєте, українське суспільство до кінця розуміє кримських татар, їх вимоги, потреби? У порівнянні з тим, що відбувалося до 2014 року, ставлення українського суспільства до кримсько-татарського народу, до розуміння кримських татар кардинально змінилося на краще. Але сказати, що до кінця – ні, такого не може бути, бо наше суспільство зараз переживає дуже такий трансформаційний період. Це пов'язано в тому числі з війною. А ви відомі своєю різкою реакцією на слова і вчинки, які вважаєте образливими, несправедливими по відношенню або до національності, або до релігії, до віри. А от де для вас є межа між захистом гідності і таким, скажімо, ризиком відштовхнути тих, хто міг би стати союзником? Коли мова йде про кримських татар з боку інших людей, співгромадян, то я відношусь до тих людей, які намагаються їх переконати. Але якщо вони не переконуються і залишаються такими не просто впертими, а недолугими у своєму ставленні до кримських татар, або вони просто сповідують такі ксенофобські відчуття, тоді я проводжу між собою цими людьми червону лінію. Але я це роблю не одразу. Я намагаюся людину переконати в тому, що вона не права. Оберіть від 1 до 18 цифру, і я вам назву питання. 3. Правда завжди на часі чи інколи зайва? Інколи абсолютна правда може
створити небезпечну ситуацію. Але це не говорить про те, що треба брехати. Іноді буває, що не договорюється вся правда. Так буває. Тобто можна сказати, що іноді правда не на часі, але її не має замінювати брехня. 4. Примирення без каяття можливе чи це фікція? Якщо не буде каяття, усвідомлення того, що людина, чи велика група людей, чи держава скоїла, і не буде усвідомлення цього, примирення воно не буде усталеним, правильним, справедливим. Тому каяття має бути обов'язковим. Я ніколи не повірю примирення з Росією, поки руський народ, як вони себе називають, поки він не покається за те, що він здійснює проти мене, проти кримських татар, проти України, українців. Я назвав 3-4, давайте ще 5 хай буде, один за одним. Чи потрібна цензура? В українському законодавстві передбачено обмеження частини свобод у певні часи. І це передбачає міжнародне законодавство. Так, у час війни можуть бути обмежені рішенням Верховної Ради України певні свободи, які встановлені міжнародними нормами. Ну, скажімо, свобода зібрання масових під час війни. Так що можуть бути обмежені, але заборонені. 7. Чи зможе штучний інтелект замінити людину в майбутньому? Ну, поки що в мене немає таких побоювань, але він дуже швидко розвивається. І така небезпека, що штучний інтелект може бути використаний, як і будь-які інші відкриття в науці проти людини, така небезпека є. Ну і останнє питання від чата GPT. 16. Чого ви соромитесь найбільше? Такого, щоб я би соромився б настільки, що посипав би голову попелом, в мене такого немає. Ну, є події, вчинки, яких би я тепер би не здійснював би. Розкажете? Ну, скажімо, деякі рішення, які я приймав для себе, молоді роки, мені здавалося, що роботою в системі радянській можна переконати уряд радянський і тих, хто тоді приймав рішення, в неправильності тих рішень, які приймалися по відношенню до кримськотатарського народу. Що можна було б переконати радянський уряд, що депортація була неправильною, злочинною, і тепер треба кримських татар повернутися. Були часи, коли я писав листи, я підписував і звертався до радянської влади, як зараз сказали, до партнера. Та потім я вже зрозуміло більш дізнався про цю владу, то вже інше. Давайте тепер поговоримо про Крим. Чи буває у вас відчуття провини за людей, які постраждали в Криму, які зараз там страждають і залишаються там? Чи відчуваєте ви особисту відповідальність за їхній вибір? Це буває дуже часто, коли люди звертаються зараз в умовах окупованості Криму, а ти не можеш їм допомогти. Просто не можеш. Немає жодних таких можливостей. Якщо говорити більш широкому такому плані відповідальності, я дуже часто про це думаю. Це дійсно так, бо багато людей в Криму нам, як кримськотатарським політикам, вірили. Ми вірили чи сподівалися на державу. Ми не особливо мали можливості втручатися в ті сфери державні, які мали б забезпечити безпеку людей. І коли вторглася до Криму велика загроза, російські війська, виявилося, що цілі сфери української держави, вони не виконали свої повноваження, вони не захистили людей. І я тут відчуваю свою провину. Ми не захистили людей.
А після повернення Криму України, от чи є компроміси, на які ви були би згодні піти заради миру і злагоди на півострові? От, і чи існують які червоні лінії, які ви не зможете ніколи перетинути за жодних умов? Я завжди буду виступати проти будь-яких намірів до колективної відповідальності людей. Бо ми, кримські татари, в своїй історії це вже пережили в ХХ столітті, коли буде відбуватися процес реінтеграції Криму, відновлення порядку, права в Криму, ставлення до кожної людини, громадянина України, який пережив окупацію російську, має відбуватися в персональний спосіб. Про особисте. От коли ми кажемо «Я люблю Крим», то кожен має щось своє на увазі. Особисте. А от за що особисто ви любите Крим? Ви знаєте, це відчуття воно з'явилося тоді, коли ми були у вигнанні, ми були дітьми, нам говорили про Крим, і ми його вже любили, не розуміючи за що. Але одне з перших моїх таких сильних почуть, які я відчув, це було в 70-му році. В 1970 році мені було 13 років. Я самостійно з братом Ельбідином, йому було тоді 7 років, ми з ним, з іншими ще дітьми, нас батьки відпустили, ми жили вже в Криму, тоді ми прорвалися. Ми відвідали село, де народилася наша мама і наш батько. І я тоді, в мене був тодішній фотоапарат, Смена 6, здається. І я фотографував цей дім. І я пам'ятаю, як я проявляв цю плівку і печатав друкував це фото, і мама мені казала, що як ти міг знайти цей дім? А я казав, я тобі завтра вранці покажу, коли я зроблю фотографії. І вранці я їй показую фотографії, бо вночі робилися тоді фотографії, щоб не було світла і таке інше. І мама плаче, а я горжуся собою, що я знайшов дім мами по її розповідям, які я слухав в дитинстві. Спогадів дуже багато було. Спогадів, коли ми в'їжджали до Криму в 1968 році. Нас було десь, я не пам'ятаю, можливо, 15-20 родин. Останній вагон потягу в Баку, Симферополь. Ми тільки перекинули ці вагони по парому на Кримський берег. І їх сцепляють, ці вагони, щоб далі він їхав до Симферополя через Джанкой. І тут всі наші батьки, чоловіки, вони виходять з цього вагону, бо такий час був, коли ці вагони сцепляли між собою. І вони відходять метрів на 15 і починають молитися, роблять намаз. До Криму доїхали. І тут всі люди, які інші не зрозуміють, вони обступили, і хтось каже, що вони роблять? І хтось каже, це кримські татари. І тоді частина людей так подивилася дуже неповажливо на нас, але дуже велика частина людей, вони зрозуміли, що ці люди повернулися на свою землю. Це відчуття в мене, я дуже часто про це говорю, розповідаю, це відчуття в мене було одним із найпотужних. Люди цілували землю, а там, хто знає ту Керченську землю, там Солончак, там все таке, це було десь в липні, в кінці липня, перед серпнем. А вони цілували цю землю і робили намаз. І я тоді усвідомив про те, що ми у себе вдома. Коли ви повернетесь на півострів, що зробите у першу чергу? Ви знаєте, що я 30 березня вже в умовах окупації поховав свого батька. І потім, через декілька місяців, мене викинули з Криму, потім вже суд і заочний арешт і все таке інше. Я не був в Криму з кінця червня 2014 року. Я не був на могилі свого батька. Я обов'язково поїду до могили. Я дуже сподіваюся, що мама буде жива. Їй зараз 94-й рік. Яке б запитання ви собі поставили самі?
чи вірю я, що ми повернемося, чи звільниться Крим, звільнимо Крим. Є відповідь у вас? Ніколи не було так, щоб ми не поверталися. Крим буде звільнено, і ми всі там знову зберемося. Дякую. Ну і бонусом анекдот про Кісмін. 30-ті роки, друга половина, репресії в Криму, всі в страсі. Звичайно, гірське село. Чоловік приходить з роботи. Дружина каже, сідай за стіл, будемо вечеряти. Вона приготувала чебуреки. Вона розставляє на столі, і він так потирає руки, каже, зараз я поїм цих чебуреків. Вона каже, чоловіче, ну скажи, ксме толста, ну якщо долі буде завгодно. Він каже, ну який ксме, то це я, тут чебуреки, і протягує руку. І в цей момент стук в двері, НКВД, його забирають. На відміну від інших, йому повезло, там десь 2-3 роки його відпустили, тобто він пробирається додому, такий ранок, ще темно, він пробирається додому, стучить в віконце, звідти переляканий голос жінки, хто там? І він каже, ксметолсад, твій чоловік. Тобто, якщо долі завгодно, твій чоловік. Тобто, такі часи. Дякую. На все добре.